Цей пізнали нас. Та-та-та-та-та. То ми ці яких ніхто. Але так, щоб ви розуміли, що ми за команда, ми, коротше, як бабки на розсміші коміка. Типа Зеленського глянули і норм. Але ми, типа, все одно якби плекаємо певні надії на ту лігу сміха. І тому спеціально для фестивалю от, вирішили підсилитись. Взяли Дмитра в команду. Цей Дмитро вміє виносити стіл. Дмитро вміє якби виносити стіл і, типа, коротше, його заносити. Поняли, да? Типа, виносити стіл. І, типа, коротше, його заносити. Ну, чесно кажучи, непонятно, чим нас то підсилило, звісно. Та й, типа, непонятно, на що ми Дмитра в команду взяли. Ну, чисто по-людськи. Знаєте, зараз от покладу руку на серце і скажу, як є, знаєте? Взяли Дмитра в команду, бо пацаньонок просто би пропав. Там, коротше, в таку компанію попав. Там, знаєте, були і наркомани, і алкаші, знаєте? А так оце бігає з тим столом по сцені, знаєте? І йому інтересно, типа, і нам не взападло. Це є така, типа, історія. Чуєш, Слава, ти ж готував пісню. Давай і зараз тут, типа. Святослав. Все нормально. Але якби ти пісню не просто співай, ти якби співай з мікрофоном, окей? Та й таке. Є, так? Все, давай. Сумні залі, ресторан, посеред весен. Святослав. Мій профтик. Ти якби пісню не просто співай з мікрофоном. Ти пісню якби типа співай в мікрофон, окей? Давай. Сумні залі, ресторан. Він не працює. Переверни. А, я думав, він двосторонній. А ти, Святослав, сюди тільки оцю пісню приїхав співати? І більше номерів не маєш? Ну, типа, є люди, яким ще гірше, ніж тобі. Коротше, цей, поняли, да? Типа, ми нічого якби розумного придумати не можемо, вообще, типа. А зо придумав такий во прикол такий. В квартиру, увага. Ой, боже. В квартирі такий бардак, а батьки прийдуть через 15 хвилин. І що робити? Напевно, треба викликати містера Пропера. Точно, який ти розумний. Сашка, ти включаєш, ні? Це є... Ну, коротше, поняли, не покажемо того прикола.
Просто гумор, типа, він якби, ну, різний буває. Буває, типа, там, короче, класичний гумор. Буває, там, чорний гумор. Буває, типа, пікантний гумор. Ви нас взагалі слухаєте зараз, ні? Журі. Бо я просто, якби, то все і так знаю. Короче, цей, ти що знов вийшов? Просто знов стіл виніс. Не просто, задом наперед. О, без кіт метро! Я просто. Да. Такий в чувака гумор. Цей, ну і що тако, в кінці хочеться вам сказати. Знаєте, головне, типу, впевненість в собі. Головне, впевненість в собі. І ми впевнені, що саме ми виграємо головний кубок оцього от фестивалю. Тут нема кубку. Окей, гроші. Тут не можна виграти гроші. Грамоту. Ні. Класна у вас тут ліга! Дякуємо за Горецька. Львів, Загорецька Людмила Степанівна! Ми поздравляємо вас, ребята! Ви в сезоні! Тренер Юрій Горбунов! Молодці! Красавці! Що ви, бродяги? Це є... Пізнали нас? Да, ми ці. Команда. Загорецька Людмила Степанівна. Оплески. Це я, коротше, тема гри – розповідь про команду. І знаєте, коротше, в кожній команді є такий чувак, який всіх бісить. Коротше, нікому не подобається, всіх напрягає. Ну, в нас таких нема. У нас, якби, типа, зворотня ситуація. У нас, якби, вся команда бісить. Вот. Але є цей, один нормальний є, цей. Дмитро! Дмитро, йди сюди. Що ти там робиш? Давай сюди. Цей, пам'ятаєте Дмитра? Та-та-та. Той, що стіл, типа, спочатку виносить, а потім назад заносить, не в попад. Та, ми, коротше, з нього в команді прикалуємося, що син садового. Ну, що, типа, садовий теж, якби, сміття спочатку зі Львову вивозить, а потім, типа, назад завозить. Ну, коротше, дуже сложний прикол, то сложний прикол. Є простіші прикольчики. То такі просто... О, все, пішов вже. Реквізитний анархіст. Це є, простесенькі прикольчики є, такі простенькі для людей. Прикол в аптеці. Добрий день. Добрий день. Святослав, дивись, то, що ти говориш в палку, то, звісно, дуже смішно. Ні, в натурі. Але, ну, все-таки, іди, візьми мікрофон. Угу. Оператори, там, коли будете монтувати відео, то якось змонтуй так, щоб того не було, типу. Угу. Добрий день. Мікрофон. Добрий день. Добрий день. Це є Святослав. Зараз заходимо в аптеку. І... А що в нас зараз іде тут по сценарію?
Славка, в нас же нема ніякого сценарія, стоїть, думає. Не, ну актер ти, конечно, мощний, мощний. Команда, команда в нас, правда, ну, дно конкретне. Але своєю харизмою ти нас, звісно, тянеш, тянеш. Красава, красава. Вмієш публіку завести. Ну, правильно, працює цим MC в нічному клубі. Давай, давай. Ну все, вже хвати, розриваєш тут все к чертям собачим. Цей. Як нас тоді, пам'ятаєш, розривало цей? Пам'ятаєш, коли ми дивились ті меми в інтернеті? Там, коротше, такий мем був. Там мем, коротше, картинка. На тій картинці сови падають, сови, багато сов падає. І підпис такий: «Совпадіння не думаю». Ну все, люди через тебе вже стомилися сміятися. Дорозривався? Чертяка ти паршива. Підеш за куліси, інші команди там тебе поб'ють. От так от. Коротше, це, ща прийду. Давай, давай. Що? Що також розказати вам про команду? Любимо велосипеди. В чому проблема? В аптеку взагалі збирається хтось? То наш тренер. Любимо його. Дуже, дуже крутий мужик. Дуже нам з ним повезло. Чуєте, Гарбунович, розкажіть, як ви нас по Києву на машині катали своїй крутій. Горбунов. Вич. Горбунов. Я ж тобі казав, в нього подвійне прізвище. Гарбунович, Гарбунов. Бо не може такого бути, що ми постійно йому говоримо: Гарбунович, він нам Гарбунов. Ми йому: Гарбунович, він нам Гарбунов. І то все через те, що він прикалуватись не вміє. Пацани, ви реально придурки? Гарбунович, Гарбунов. Ну ви же наш тренер. Дмитро, винеси йому мікрофон. Ладно, ладно, Святослав бігає по сцені з палкою, да? Ну але то, що тренер, виперся без мікрофону, ну вибачте мене, вже просто якесь позорище. Будь ласка, 1+1. Окей, давайте так. Давайте ви зараз нічого не бачили, нічого не чули. Хлопці почнуть все спочатку, зберуться, і все буде хорошо. Добре, хлопці? А ви нас просто підтримайте оплесками. Ну? Все, коротше, з тобою понятно, Гарбунович. Гарбунов. Дякую. Що виходить? Що сьогодні кент, а завтра мент? Випадок в аптеці! Випадок в аптеці! Випадок в аптеці! Святослав, зараз заходимо в аптеку, беремо там все, що треба. Добрий день.
Ближче підійди. Добре. Добрий день. Добрий день. А у вас є карвалол? Ти повинен сказати презервативи. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є презервативи? Я знаю. Просто один друг розбив нам серце. Я поняв! Я поняв! Все, потім, все нормально. Добрий день. Добрий день. А у вас є презервативи? Є, вам які? А у вас є презервативи для дітей? Ні, у нас є презервативи від дітей. Чуєте, Горбунович, Горбунов, а ви куди? Труда. Ну ви цей, як жартувати навчитеся, то приходьте. Чуєш, чувак, хто ти такий, скажи мені, а? Хто ти такий? Я третій рік підряд тренер Ліги сміху. Хто ти такий? Ти думаєш, оце смішно? Оце смішно! Все, що ви робите, це смішно! Оцей довбаний стіл, який ви виносите туди-сюди, це смішно! Чувак, мені не потрібен мікрофон. У мене є мікрофон. Hands-free, вільні руки. О. Рвака! Ну, звісно. До презервативів від дітей ще далеко. Я бачу, ти нормальний пацан. Придурки. Ні, ну мені про презервативи від дітей реально сподобалось. Іду за ним, схожу. Давай, давай. Ну і я йому кажу, а мені про презервативи від дітей реально сподобалось. Кажу, що актер, ти мощний, цей. Коротше, що такого скажемо про наш виступ? Ну, виступили ми сьогодні, звісно ж, ну, позорно, да? Даже не так позорно виступили ми, як наш тренер. Показалось. Але, тако, дивлячись на ту лігу сміху, знаєте, складається таке враження, що ніби якісь велоперегони, на яких ми просто собака. Яка така біжить за великами, біжить, біжить. Виграти не виграємо, але западло комусь по-любому зробимо. Дякуємо. Ладно, ладно. Бачу. Бачу, що ви нормальні пацани. Ідіть до мене. Та не ти. Загорецька Людмила Степанівна! І Горбунович Горбунов! Та йо! Що, поняли? Що навіть басяк може здивувати принцесу.
Це є. Буде хтось півашку зарапити? Ні, просто ми забули викласти, що ніхто не буде, всі спортсмени. Прям в тему нашої гри. Красави, зустрінемось на турніках! Це є. Впізнали нас? Що, бродяги? Добре, добре, так. Та-та-та-та-та-та-та. Ми збірна України по кёрлінгу. Ні, в натурі збірна України по кёрлінгу. Без приколів. Будь ласка, трьохкратні чемпіони світу. Давай запишемося на кёрлінг, буде мега популярні. Та он на нас дівчата дивляться. Може тому, що ми стоїмо на сцені? Опа, чик! Які люди в Голлівуді. Чуєш, це є Дмитро. А ти яким спортом займаєшся? Як? Зараз цей прикол, тільки що він придумав. Знаєте, яким він спортом займається? Літербол! Вася, мощніший прикол і не зайшов. Добре, дивіться. Є футбол. Є баскетбол. А то типа, я ж казав, що моща. Чуєш це? Дмитро. А подумай там ще якісь такі прикольчики, добре? Давай. Це є... Сьогодні, коротше, мені такий сон снився, що просто жесть. Коротше, це сниться, що ми виступаємо тут на Лігі сміху, але щось виступаємо за Ніколь Кідман. Я, типа, так повністю сна не пам'ятаю, але я щось пам'ятаю, що в сні мені дуже хотілося тоновану дев'ятку. Ти там щось, якийсь хачапурі їв, Дмитро з мангалом бігав. Коротше, якийсь чуш снилась така во. Ну що ви, бродяги? Пізнали мене? Ну добре. Добре. А так, ей, ви придурки, що ви нічого не робите. Давайте, скільки можна. Та-та-та. Це я, цей, Гарбунович Гарбунов. Увага. Прикол з тренером. Добрий день. Добрий день. Чуєте, Гарбунович Гарбунов, а ви спортсмен? Спортсмен. А скільки на грудь берете? 200! Чуєш, Дмитро, тут ще один літерболіст намалювався. То тільки що добив там. Коротше, тільки що така рвань була від Дмитра з тим літерболом. Чуєш, Святослав, а ну... Давай ще ту свою кричалку тут зараз. Ну, спортивно ж ти придумав. Давай, бабахни. Ми приїхали зі Львова. Все в нас буде дуже кльово. Що ти дивишся? Я не знаю. Давай. Гарбунович, не переігруйте. Це є... Що, як вам гра? Мощніша, та? Давай, Святослав, будь ласка. Ми приїхали зі Львова. Все в нас буде дуже кльово. Все, то вже кінець був.
Ганіна, це такий був розогрівчик. А тепер ми починаємо! Дуже смішний. Дуже смішний випадок на чемпіонаті світу з бадмінтону. Дуже смішний випадок на чемпіонаті світу з бадмінтону. Пацани. Ну, та й таке. Анекдот. На чемпіонаті, такий спортивний анекдот. На чемпіонаті світу по плаванню переміг плавлений сирок. Ну, короче. Блін, кого я обманю? Капець. Володя, ми закінчили. Можете їх виганяти. Я серйозно. У мене є Вінницький, нормальна команда. Володя, ми закінчили, виходь! Мені 46 років, я фігньою займаюсь. Ще рано. Добре, їдемо далі. Цей, після провального чемпіонату світу з бадмінтону в Україні... Провально? Провально? Ох, Вася. Та ладно, ладно, Горбунович, Горбунов, та ми ж прикалуємося, ти же знаєш, ти наша бусинка. Я один раз попросив показати прикол зі мною. Один раз, це важко? Та він нам просто не подобається. Чому він вам не подобається? Він не заготовлений. То буде нечесно по відношенню до інших команд. Вася, всі команди готуються! Що, і міні-панки? І міні-панки, в них голос записаний, придурок! Чуєте, Гарбунович, Гарбунов, то у вас велюр? При чому тут велюр? Бо ми, походу, зустріли злого Юру серед самих лучших Юр! Послухайте, пацани, ну дивіться, ну я ж пішов вам на зустріч, дивіться, я вдягнув цей дурашний светр. Дурашний ведучий. Я цілу гру, як Святослав, розмахую ручками, намагаюсь постійно бути таким самим придурком, як і ви. Ну чому ви не можете один раз піти на зустріч мені, а? Ти хочеш подарувати мені стіл? Чуєш, Дмитро, ти вам ще придумав якісь прикольчики? Які? Пацани, що з вами не так? Горбунович, Горбунов, подивись на нас. Подивись. З нами все добре. Глянь. Просто ти зустрів нас в дуже дивний період нашого життя.